Загалом на сесію було винесено 10 запитань. Розпочалось пленарне засідання із звіту прокурора Валерія Зайця про діяльність місцевої прокуратури за перше півріччя. І хоча, за словами керівника, результати досить непогані, проте запитань до нього виявилось чимало. Ви нас інформуєте, але не доінформовуєте. Розумієте? І, опять же, в своєму виступі ви не зазначаєте, який урон був нанесений державі, щоб розуміти, які це цифри, які це фінанси. Я думаю, що після рішення суду вже можна оприлюднювати дані, хто кому незаконно віддав в оренду 1900 гектарів землі. Ви вже знайшли винних, які, і коли вже вони понесли покарання, ви називаєте прізвище. Бо я так чув, одне підприємство, одна фізична особа, одна юридична, одне там то, одне то. Вроде щось зроблено, щось нас робилося не так, є видні особи, а хто то робив? Також Хмельницька районна рада ініціювала звернення до Кабміну, у якому йшлось про мораторій на підвищення комунальних тарифів. Звертаючись до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України, вимагаємо впровадження мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги до покращення соціально-економічної ситуації в Україні і встановлення прозорого механізму ціноутворення. Заборони нараховувати та стягувати з населення пеню за несвоєчасну сплату за комунальні послуги. Заборони постачальникам газу, електроенергії виставляти споживачам авансові рахунки за ненадані послуги. Ще одним запитанням було присвоєння звання почесний громадянин Хмельницького району. Такі отримали воїни АТО. Проте найголовнішим та найсуперечливішим став розподіл бюджету, зокрема його нецільове використання. Адже, за словами депутатів, у деяких випадках на одну і ту ж статтю кошти виділяли по декілька разів. Березень 60 чи 40 на заміну вікон. Водичка в школі, розумієте? Ви сказали, що ці гроші пішли. Другий казав, що зробили вікна, але я поїхав подивитися, там ніяких вікон немає, розумієте? У мене питання просте. Колись був простий такий, називався народний контроль. От пішли гроші, ми їх перевірили. Ви ж розумієте, за ці бюджетні гроші, це опасні гроші. Понимаєте, хтось може сидіти. Пам'ятаєте, тому що Каденцер, Каденцерський садик. Фінансували, та країна стояла, така сталася до сих пор. Після тривалих дискусій деякі статті переглянули. Загалом провели розподіл більше як 2 мільйони гривень. Більша частина коштів пішла на збільшення фонду заробітної плати, підготовку до опалювального сезону шкіл та дитячих садочків. Після закінчення сесії частина депутатів відвідала лісове господарство Хмельницького району, де обговорили питання незаконної вирубки лісів. Питання, яке сьогодні розглядається, вирубки лісів, вони є дуже актуальні, і ми бачимо тільки один негатив, що стосується телебачення, що стосується якихось газетних вирізок. Зрозуміло, що треба зупинити вирубку лісів, але на сьогоднішній день ми побачили, що таке санітарна рубка, що таке планова вирубка, і отримали масу інформації про роботу нашого Хмельницького районного лісогосподарства. Наталія Чайківська, Роман Судаков для інформаційного випуску.